Привіт, Запоріжжя! Це топ-новини дня від 5-ї редакції. УЗОВА передумали ставити зуби дракона в Запорізькій області. Скасовано тендер 88 мільйонів гривень на закупівлю 45 тисяч загороджувальних пірамід для укріплення лінії оборони. Причини тримають в секреті від ворога. Тим часом голова ЗОВА Іван Федоров дав завдання змінити кошториси. Мінімум 17,5% видатків з місцевих бюджетів мають бути спрямовані на підтримку армії та будівництво фортифікацій. Вчора вночі над Запоріжжям ППО збило 3 безпілотника, запущених з Криму. Ворог знову обстріляв Гуляйполе, там поранений місцевий житель 67 років. У Полтавці поранення отримав 37-річний правоохоронець. У Запоріжжі 70-літній дід розбещував неповнолітню подружку своєї онуки. За даними слідства, пенсіонер скористався незадовільним станом здоров'я 14-річної дівчинки, коли та була у них в гостях. Прокуратура повідомила про підозру в розбещенні, старий розпусник у СІЗО. 65-та бригада відбила штурм на запорізькому напрямку, взявши в полон 12 росіян. Тривають позиційні бої під Роботиним, Новопокровкою та біля Вербового. Аналітики Інституту вивчення війни вважають, що зараз українські та російські війська змагаються за ініціативу на запорізькому напрямку. Але ця лінія фронту заморозилася і більше не є пріоритетною для жодної зі сторін. Стихійне звалище біля Запорізького медуніверситету. Містяни поскаржилися у соцмережах. На місце приїхала екоінспекція і зафіксувала смітник площею 600 квадратних метрів. Міськраді висунули вимогу прибрати територію до 12 березня. Серійного злодюжку викрили поліцейські в Запоріжжі. Неодноразово судимий 35-річний містянин заліз в чужий гараж і виніс велосипед, автокомпресор та дроти запалювання. У ході розслідування з'ясувалося, що затриманий напередодні обніс приміщення кав'ярні, звідки поцупив електро- та технічне обладнання. Воїн 128-ї бригади Анатолій Банацький отримав звання Герой України за штурмові дії на запорізькому напрямку. У боях біля села Копані завдяки злагодженим діям підрозділу вдалося відкинути противника і зайняти його опорний пункт. Анатолій виконав бойове завдання і надавав допомогу в евакуації поранених. А більше новин шукайте у телеграм-каналі 5-ї редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.